В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Інформаційна тиша. Четвертий день мовчить радіопромінь та УР-1, які виходили на ультракоротких хвилях. Разом з ними і ефірне мовлення обласного радіо «Край». Обурені слухачі телефонують в усі інстанції, проте змінити ситуацію не в компетенції краю. Причина – припинення трансляції розпорядження керівництва концерну РРТ з Києва, яке відреагувало на звернення Національної радіокомпанії України щодо неможливості нею оплачувати послуги через недофінансування із держбюджету. Передавачі ультракоротких хвиль УР-1 вимкнули в усіх куточках країни, залишивши лише мовлення в FM-діапазоні. Таким чином, на Рівненщині Національне радіо з ефіру чують нині лише жителі північних районів. Усі решта тільки у дротовій мережі. Оксана Жужельська вивчала це питання у серці Рівненського радіо і телебачення в обласному передавальному центрі в Антополі. Датчики передавача не смикаються, жодних рухів, звуків і натяку на роботу. І так з 5 лютого. Саме завдяки цьому агрегату жителі Рівненщини могли слухати національні радіостанції, які виходили на ультракоротких хвилях. Це, зокрема, радіопромінь та УР-1, на якому кілька годин мовлення має і обласне радіо «Край». Усе відбулось швидко, кажуть в Антополі. Розпорядження про припинення трансляції прийшло з Києва, з концерну РРТ, в усі області на прохання самої Національної радіокомпанії України, яка просто не має чим оплачувати трансляцію. Адже з держбюджету на це виділили у четверо менше коштів, ніж торік. Хронічне недофінансування програм у Т1 і УР1 в течение многих лет. Значит, на прошлый год, на 2012 год, задолженность была больше 30 миллионов гривен. Вот. Но на этот год, 13-й, по-видимому, еще больше сократили финансирование, поэтому вот возникла такая ситуация с выключением программ. У найвигіднішому стані сьогодні ті, кого обслуговують передавальні пункти у Дубровиці та Зарічному. Там УР-1 та промінь виходять на високих так званих FM-частотах. На них мовлення не припиняли. Продовжують слухати національне, а разом з ним і обласне радіо «Край», і у дротовій мережі краю. Ми програми робимо, програми виходять в ефір, вони виходять в дротовій мережі. Але я сподіваюся, що це тимчасово і найближчими днями мовлення буде відновлене. Національних мовників в Україні одного разу вже відключали. Було це у 2005. Тоді припинив мовлення телеканал УТ-1. Щоправда, тривало виключення тоді лише 3 години. Повернути в ефір радіопромінь та УР-1 справа не хитра, кажуть в Антополі. Варто лише підняти тумблер, натиснути кнопку. 5 хвилин для прогріву передавача і радіо знову в ефірі. Не вистачає лише головного – розпорядження з Києва. Тим часом у столиці критичність ситуації вже зрозуміли. 7 лютого прем'єр-міністр Микола Азаров підписав доручення Міністерству фінансів України щодо збільшення видатків для забезпечення в необхідному обсязі трансляції державних телерадіомовників. Тож вже найближчим часом слухачі знову почують позивні рідних радіостанцій в ефірі на хвилях УКХ-діапазону. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Після 9 місяців проектних та будівельних робіт обласний перинатальний центр нарешті повністю готовий до введення в експлуатацію. Оновлений заклад пройшов усі необхідні перевірки. Останніми центр інспектували представники Мінохорони здоров'я та Держінвестпроекту «Нове життя». Яким був їхній вердикт, дивіться у нашому сюжеті. Із добудованим 5-м поверхом у старому та зведеним з нуля новим корпусом – так виглядає нині оновлений обласний перинатальний центр. Державному та обласному бюджетам, кошти з яких надходили на умовах співфінансування, заклад вартував понад 64 мільйони гривень. За ці кошти вдалося також придбати усе необхідне сучасне медичне обладнання. Поставлено обладнання для виходжування недоношених та глибоко недоношених новонароджених. Створений сучасний операційний для проведення на найвищому рівні так званих мініінвазивних лапароскопічних, гістероскопічних операцій для жінок репродуктивного віку. Усі нові медичні апарати пройшли необхідні тестування і готові вже допомагати пацієнтам. Навчилися працювати з обладнанням і лікарі. Персонал завершив навчання, у нас навчається зараз тільки середній медичний персонал на окремих ще апаратах, а лікарі, неонатологи, акушери, гінекологи навчання вже пройшли.
Оновлений перинатальний центр вже прийняла в експлуатацію інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю області. Нині своє так сказали і представники Мінохорони здоров'я та Держінвестпроекту «Нове життя». Центр відповідає всім вимогам, які ставляться до відкриття і до функціонування перинатальних центрів третього рівня надання медичної допомоги. Принципових зауважень ми тут не бачимо. Я хочу сказати, що цей центр перинатальний, він є справжньою окрасою міста Рівного з точки зору його розташування, да? А з точки зору тих технологій, які тут застосовані, він відповідає всім стандартам. Ті зауваження, які стосуються, вони вирівнюються, це не медичні зауваження, це технологічні. Да? І в нас є час на протязі тижня, щоб всі питання зняти. Модернізований перинатальний центр розраховано на 123 ліжкомісця. Заклад на 100% готовий до відкриття. Оскільки заклад було збудовано під патронатом президента України, перших пацієнтів вже оновлений перинатальний центр прийме лише тоді, коли червону стрічку переріже Віктор Янукович. Роман Сварида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Будівництво двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС відтермінували. Про це повідомив головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Михайло Гашев під час засідання колегії Держінспекції з ядерного регулювання. Будівництво енергоблоків номер 3 і номер 4 на ХАЕС відтермінували на невизначений строк через необхідність врахування у проєкті досвіду Фукусіми. Варто зазначити, що у жовтні 2012-го прем'єр-міністр Микола Азаров заявляв про те, що у 2013 році Кабмін вважає пріоритетом будівництво 3-го і 4-го енергоблоків на ХАЕС. Чотирнадцятий та 15-й роки на Рівненщині оголошено роками розвитку сільських територій. Такий напрямок було проголошено керівництвом області під час проведення 3-го форуму місцевого самоврядування. Участь у цьому форумі взяли сільські та селищні голови, депутати облради, керівники районів та міст. Усім їм спробували вкотре пояснити, якщо стукаєш у двері, тобі рано чи пізно відкриють. Такими дверима є різного роду організації, у тому числі і міжнародні, які готові профінансувати той чи інший проект, якщо він і справді допоможе громаді жити краще. Продовжить Іван Марчук. Навіть в умовах економії в державі добрі справи для громад сіл можуть бути реалізовані. Головне – проявити свою активність. Таку думку озвучили представники обласної влади під час зустрічі із керівниками органів місцевого самоврядування. Ми сьогодні повинні так господарювати, щоб знаходити внутрішні резерви. Це розвиток сільських територій, розвиток територіальних громад, затягувати інвестиційні проекти, це робочі місця, додаткові надходження в бюджет, якщо буде додаткове надходження в бюджет, звичайно, у нас будуть кошти. Все залежить від нас, як ми будемо господарювати. 2013 і наступних два роки влада краю оголосила роками розвитку територіальних громад і сільських територій. Втілити задумане в життя планують як за кошти закордонних грантодавців, так і з обласної казни. Сьогодні я з цієї трибуни заявляю, що ми продовжуємо збір проєктів. Відберемо краще, не термін встановлено, чи це буде до березня, чи це буде до квітня, чи до травня, ми розберемося. І необмежені суми, які зробите, якщо він проходить, значить цей проєкт іде і буде він. Головною запорукою у реалізації трирічної програми розвитку сільських територій влада області вважає активність людей. Збори сіл громадян визначили, де потрібна баня, де потрібний ФАП, де потрібно ще розширити кількість дитячих закладів, дошкільних дитячих закладів. Для нас досить важливо порадитись, визначити перспективу і працювати на цю перспективу. Чиновники кажуть, якщо не сидіти, склавши руки, діло обов'язково піде. Тим більше, що попередніх два форуми це довели. Саме після їх проведення представники громад із різного роду програм залучили понад 27 мільйонів гривень на розвиток своїх територій. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Міська влада Рівного започаткувала щорічну літературну премію до дня народження видатного українського письменника, публіциста та громадського діяча Уласа Самчука. Її розмір – 5 тисяч гривень. Серед претендентів на здобуття премії – троє письменників – Степан Бабій, Катерина Тибель, Євген Шморгун та журналіст Сергій Снісаренко. Члени комітету із призначення премії зберуться напередодні дня народження Уласа Самчука, який відзначають 20 лютого, та шляхом таємного голосування визначать лауреата. До уваги будуть брати певні критерії.
це життєва правда твору, це сила його така для виховання підростаючого покоління, це сила твору, що збереження пам'яті нашої України і, звичайно, художні критерії. Я дуже сподіваюся, що бюджет наступного року дасть нам можливість збільшити цю премію. А в цьому році ми з вами долучаємося до важливої справи – визначення одного з п'яти претендентів. Троє наших земляків отримали зірку української журналістики. Відзнаку Національної спілки журналістів України одержали головний редактор районної газети «Віче Костопільщини» Олександр Намозов, редактор відділу Здолбунівської газети «Нове життя» Євген Шилан та заступник головного редактора Березнівської районної газети «Наслучанський вісник» Надія Ярмолюк. Відзнаку «Зірка української журналістики» Національна спілка заснувала у 2004 році. Таємничі метаморфози. Таку назву має експозиція, на якій представлено 33 оригінальні літографії Сальвадора Далі. Колекцію літографій у такій кількості не лише у Рівному, а й в Україні виставлено вперше. Усі роботи у галерею «Євроарт» передали приватні колекціонери. Детальніше про сюрреалістичного генія та його роботи у сюжеті Тетяни Климчук. Художні образи, створені Сальвадором Далі, вже не одне покоління шокують глядача таємницями та збуджують уяву. Нині 33 оригінальні літографії сюрреалістичного генія представлені на огляд рівнянам. Відвідувачі виставки зізнаються, що зрозуміти усю суть метаморфозності образів Далі складно. Роботи Сальвадора Далі неможливо осягнути розумом звичайної людини. Наприклад, для нас, студентів, можливо, ми ще занадто молоді, недосвідчені в цьому плані, і тому важко так от з першого разу сказати, що мав на увазі художник, що він хотів передати. Відтак зрозуміти суть картин можливо лише на підсвідомому та інтуїтивному рівні, кажуть мистецтвознавці. До прикладу, робота «Галюциногенний тореодор» переповнена таємничими образами настільки, що на перший погляд поєднати їх неможливо. Перші образи, які звертають на себе увагу, це зображення Венери, яка поступово у перспективі перетворюється на чоловічу фігуру. Але ось друга статуя Венери, ми у її образах можемо побачити голову і обличчя самого Сальвадора Далі. Саме уміння поєднувати непоєднувані речі вирізняло Далі з-поміж його сучасників. І саме за манеру перенесення своїх снів та фантазій на полотно Далі отримав чимало негативних відгуків. Багато критиків його критикували, вважали навіть, що він не є живий, що його роботи не є живими, вони якісь бутафорні, подібні на манекени. Колекція оригінальних літографій Далі у такій кількості не лише у Рівному, а й в Україні експонується уперше. Загалом, за допомогою літографічного станка можна зробити близько 2000 відтисків картин. Втім, найціннішими вважаються перші десятки. Кожна з них має свій номер і, звичайно, підпис самого Далі. Є літографії, які не були призначені для широкого розповсюдження, так, наприклад, як серія карт Таро. Ця серія була позначена літерами ЄА, і їх всього є у світі 250, ну, відповідно, у нас є по одній із тих тієї кількості 250 штук. Експонати для виставки «Таємничі метаморфози» збирали впродовж року. Усі роботи у галерею «Євроарт» передали приватні колекціонери. Виставку оригінальних літографій рівняни зможуть відвідати впродовж 2 місяців. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Столітній ювілей відзначила рівнянка Марія Янчук. Із днем народження, окрім родичів, жінку привітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Він також передав вітання від президента України. Марія Янчук усе життя працювала у селі. Тільки останні кілька років жінка мешкає у міській квартирі з онукою. Секрету довголіття пані Марія не знає, проте рідні кажуть, що ювілярка вела здоровий спосіб життя і останні 80 років взагалі не вживала спиртного. Як вітали іменинницю у репортажі Юрія Шарманського. Бажаю вам здоров'я. Спасибо. Рахую за честь привітати з таким ювілеєм, як у вас. І спасибо, хочу... що приїхали.
Марія Янчук святкує свій 100-й день народження. Жінку сьогодні вітають цілий день. З подарунками приходять не тільки родичі і односельчани. Президент вам передав вітання. Президент України. Дуже дякую. Дуже довольна. Пані Марія усе життя пропрацювала у селі. Найтяжче було, коли чоловік пішов на фронт. Тяжка робота була? Тяжка. Тяжка, але працювали. Все робила. Все робили, так. Як пішов на фронт і грала з нами, з мамою. Як бабця дожила до 100-річчя і сама не знає. Рідні кажуть, що алкоголь востаннє вживала 80 років тому. Усі дивуються, звідки жінка брала стільки енергії. Хотів би зазначити, що прожила при царській Росії, при незалежній першій Україні, при Польщі, при перших совітах, при німцях, при других совітах і дожила до незалежної України. Я собі навіть не уявляю, скільки інформації в її голові, скільки всього пережито. Пані Марія має 4 онуків, стільки ж правнуків. У свої 100 років погано чує, але дивиться телевізор, іноді ще читає. Родина відгукується про найстарішого члена своєї сім'ї, як про чуйну і добру людину, яка завжди готова допомогти. Завжди була щирою до людей, завжди хотіла, щоб до неї прийшли. Двері її будинку завжди були відкриті для людей. Особливо для тих, які йшли з добрими помислами, з добрими побажаннями. Завжди хотіла побачити. У свій день народження пані Марія усім дякує, запрошує до столу і отримує святковий торт. Гарний? Дуже гарний. То принесли. Так. Спасибо велике. Спасибо велике. У Рівному живе 29 пенсіонерів, яким понад 95 років. 5 з них уже відсвяткували 100-літній ювілей. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Вели у рахунку, а у підсумку не здобули і нічиєї. Рівненський кардинал програв у Донецьку Єнакіївцю 2-3. На гол Андрія Паршикова за господарі відповіли бразильці Т'яго, Бруно Мело та Бетіньо. Остаточний рахунок у грі встановив єнакієвець Віталій Нестерук, вразивши власні ворота. Наступну гру рівняни проведуть 20 лютого вдома проти Луганського ЛТК. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!